Мої вітання на годиннику 17. Саме час для новин на Суспільному Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Директора Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини Віктора Проценка відсторонили від виконання службових обов'язків. Таке журналістам Суспільного розповів прес-секретар обласної державної адміністрації Денис Соколов. За його словами, у відомстві створили комісію, яка займатиметься розслідуванням інциденту. У її складі працівники Департаменту охорони здоров'я та представники служби у справах дітей. Речник сказав, службове розслідування триватиме, поки йде слідство. Це щонайменше 2 тижні. Вони разом з правоохоронцями вивчають всі факти можливого застосування сили чи насильства по відношенню до дітей. Наразі генеральний директор цього закладу, головний лікар, його відсторонено від посади. Наскільки нам відомо, він зараз з правоохоронцями, правоохоронці працюють з ним з приводу цієї справи. Денис Соколов також сказав, нині місце знаходження директора дитячого будинку йому невідомо. Нагадаємо, одеські правоохоронці розпочали розслідування за фактом причетності директора Ізмаїльського спеціалізованого будинку дитини до розбещення 3 дівчаток 7 та 5 років. Таке повідомила заступниця начальника слідчого управління Нацполіції в Одеській області Інна Власова. Каже, медпрацівники не знайшли у дітей слідів сексуального насилля. 2 вересня під стінами дитячого будинку люди виступили за відсторонення директора закладу з посади. Сейчас я уже знаю от сотрудников дома малютки, не все хотят говорить на камеру, не все говорят на камеру то, что они знают. Но то, что есть, это, к сожалению, это правда. К детям было не самое лучшее отношение, к некоторым, по крайней мере, избранным, в плане домогательств и всего остального. Мы это дело просто так не оставим. Вот, мы будем поднимать всех, кого можно и нельзя, чтобы детям больше этого человека не допускать. Это как минимум, как максимум, пусть он понесет заслуженное наказание за это. Я в это не могу поверить. Не может. Потому что, зная, я 18 лет работаю. И? Как это я человека знаю, каждый день вижу. Лично я не видела, чтобы было прямо насилие. Я следы не видела, я не рассматривала. Я просто медсестра, я же не врач. Что я там должна видеть? Я не понимаю. Журналісти Суспільного намагалися зв'язатися із директором дитячого будинку Віктором Проценко, аби дати можливість йому озвучити свою позицію. Відповіді не отримали. П'ятнадцять кілометрів риболовних сіток ліквідували в управлінні Державного агентства рибного господарства Одещини. Про це розповів начальник установи Владислав Чабан. Таку кількість знаряддя лову зібрали майже за 3 роки. Здебільшого рибоохоронний патруль вилучав їх на Хаджибейському та Дністровському лиманах. Більше розповість Олександра Мельниченко. 330 сіток загальною довжиною близько 15 кілометрів, раколовки та засоби для лову риби шляхом багріння. Такі знаряддя, що використовували незаконно, за рішенням суду мають утилізувати, розповів Владислав Чабан, начальник управління Державного агентства рибного господарства в Одеській області. Тут є і за 17-й рік, за 18-й, а також за 19-й рік частина. Як правило, ну ви знаєте, що сітки поділяються на ті, які були вилучені у порушників, а також сітки, які були визначені як безгосподарське майно. Які вилучені відповідно у порушників знищуються за рішенням суду, а безгосподарське майно через рік після його вилучення. Ці сітки, як правило, були вилучені на території Хаджибеївського ліману та Дністровського ліману. Сітки мають порізати та відділити металеві конструкції, аби надалі ними не можна було користуватися. Пізніше їх спалять, розповів Іван Грабчев, керівник Асоціації рибалок України Одещини. Їх не обов'язково максимально мелко там дробити, тому що сітка порвана, вона вже не підлежить ніякому применению, тобто ловлю риби. Тому ми сьогодні їх будемо різати. Показывает, что действительно присутствуют 2 общественные организации, то есть это все для клева и Ассоциация рыболовов Украины. То есть мы это все проконтролируем, чтобы оно все было прозрачно, честно, и чтобы рыбаки не думали, что эти сетки куда-то уходят там, в другое место, в другом направлении. Іван Грабчев каже, на Одещині вилов риби сітками – один з розповсюджених методів браконьєрства. Браконьеры наносят очень массовый вред водным живым биоресурсам. И так же самое есть недобросовестные рыбаки-любители тоже, которые делают переловы, вылавливают маломерную рыбу. То есть сетка, она имеет ячею. То есть браконьер ее кидает, он ловит всю подряд рыбу, мелкую, большую, то есть и с целью продажи. Олександра Мельниченко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
В Одесі розпочнуть фінальний етап капітального ремонту магістральної труби теплотраси на Канатній. Про це повідомила виконувачка обов'язків директора комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Ганна Познякова. Речь йде о замене магистральной трубы, это 500-я магистральная труба на предизолированную, что также обеспечит целостность и сохранность этой магистрали на долгие годы вперед. Это финальный участок. Речь идет об участке от улицы Семинарской до Бисквитного переулка по улице Канатной. Перекрытие будет осуществляться с 4 сентября по 15 октября текущего года. Концерт на честь святкування Дня міста в Одесі за межою здорового глузду, таке сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу. Як виглядали потьомкінські сходи під час святкового концерту, маєте змогу зараз побачити на екрані. Степанов зазначив, таке скупчення людей без масок, які не дотримувалися соціальної дистанції в умовах карантину, може призвести до збільшення кількості інфікованих на коронавірус COVID-19. Які ще треба дати рекомендації, почути цифри, щоб зрозуміти, що такі заходи масове скупчення людей, без дотримання жодних, навіть теоретичних заходів безпеки, будуть призводити до ще збільшеної кількості хворих на COVID-19. Тут не треба бути Вангою, щоб чітко усвідомлювати, що завжди за буквально декілька днів, тижнів ми побачимо ще більше зростання кількості хворих на COVID-19 в Одеській області і безпосередньо в місті Одеса. Майже 57% – така заповненість ліжок у лікарнях першої хвилі на Одещині. Про це сказав прес-секретар облдержадміністрації Денис Соколов. За його словами, нині Департамент охорони здоров'я ОДА у статистику хворих на COVID-19 підключає також інші лікарні, які надаватимуть допомогу інфікованим. Зазначимо, під час брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, в Одеській області станом на ранок 3 вересня заповненість ліжок, відведених для лікування хворих на COVID-19, складає 66%. Це мінімальні технічні розбіжності, тому що от зараз ми підключили міську лікарню номер 5, там 120 місць і 0 заповнених. Тобто вона зараз була підключена, тому, мабуть, Степанов казав з цифрами без цієї лікарні. Найскладніша ситуація в Бессарабії – це Ізмаїл, там майже заповнена Дунайська обласна лікарня. Також важка ситуація в Чорноморську, там більше 60% заповнено. І в нашій Одеській міській інфекційній лікарні там… Я вам зараз скажу, заповнено більше половини ліжок. 117 мешканців Одещини за минулу добу захворіли на коронавірус COVID-19. Серед них 52 випадки зареєстрували в Одесі, 65 – у районах області. Такі дані від прес-служби Одеської міськради з посиланням на обласний лабораторний центр МОЗ України. Наразі 248 пацієнтів із таким діагнозом перебувають на стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні. З них 199 в стані середньої тяжкості, 49 у важкому стані. Загалом від початку пандемії на Одещині захворіло 7814 людей. Що стосується статистики по Україні, 2430 нових випадків коронавірусу підтвердили за минулу добу. Від ускладнень хвороби померло 54 людини, і це найбільша кількість смертей за добу від початку пандемії. 859 пацієнтів одужали, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Яка ситуація в регіонах, ви можете побачити на цій карті. Найбільше нових випадків на Харківщині – понад 300. Далі Київ, Тернопільська, Львівська та Івано-Франківська області. Загалом від початку спалаху маємо, за офіційними даними, понад 128 тисяч інфікованих. Майже половина пацієнтів одужали, померли 2710. Діана Маленко у 15-те здала кров на Одеській обласній станції переливання, що у Бісквітному провулку. За 4 роки віддала понад 6 літрів. За словами завідувачки відділом заготівлі крові Ганни Сєдової, за день крові здають близько 40 людей. За її словами, донором крові може бути здорова людина віком від 18 років. Жінки можуть здавати її не більше 4 разів на рік, чоловіки – не більше 5. Після 5 регулярних кровоздач рекомендовано зробити перерву не менш ніж на 3 місяці. Наші кореспонденти поспілкувалися з донеркою Діаною. Більше розкаже Юлія Мельничук. Всі ми хочемо, щоб було, щоб мир був добрим, щоб все було у нас добре. Але якщо ми цього хочемо, то, мабуть, треба почати з себе. Да? От і я так же подумала. А чого б і ні? А чого б не почати? Ну,
спасать жизни. Я себя чувствую очень хорошо и в таком, не знаю, вдохновении, что ли. Хорошо, самочувствие хорошее. Діані Маленко 23 роки. За освітою вона психологиня. У 19 років дівчина почала займатися донорством. Сьогодні у 15 здала кров в Одеській обласній станції переливання крові. Для мене це дуже важливо, тому що це можна сказати, що це ціль в моїй житті. Одна із таких масштабних цілей в житті – це, мабуть, зробити цей світ краще. І чому б його не зробити таким образом? Да? Вот, и цели начать сначала с почетного донора Украины, потом заслуженный донор Украины. Ну а дальше, если будет возможность, то, конечно, продолжать это дело. Діана здає кров 4 рази на рік. Каже, родина та колеги підтримують її. Я поняла, что я делаю очень хорошее, доброе дело тогда, когда я немного пообщался со своим коллегой на эту тему, на тему донорства. Он как-то раз взял и сказал, ну, в общем, я тоже пойду. Я думаю, нічого собі, так я ще й мотивувати можу. От це було дуже приємно. Здавати кров можуть здорові люди віком від 18 років, вагою від 50 кілограм. Для цього треба записатися у реєстратурі. Далі у клінічній лабораторії у кандидатів у донори беруть кров з пальця, аби портативний аналізатор визначив групу крові та рівень гемоглобіну. Результат готовий за хвилину. Далі, якщо людина підходить, її консультує терапевт та вимірює їй тиск, каже Марина Дургарян, завідувачка клінічної лабораторії. Якщо у жінчин ніже 120 грам на літр гемоглобіну, а у мужчин ниже 130, то такие люди к донорству не допускаются. Это по нашей лаборатории. Если донор сдает у нас постоянно, мы ему делаем общий анализ крови. Если там есть какие-либо отклонения в лейкоцитарной формуле, то он тоже не допускается к сдаче. В обласну станцію переливання приходить близько 40 донорів на день. З організму одного забирають 450 мл крові. Як розповіла завідувачка відділом заготівлі Ганна Сєдова, під час карантину кількість охочих здати кров збільшилася, але нестача все одно є. В основном это эритроциты и тромбоциты. В эритроцитарной массе, конечно, в эритроцитах больше всего. Хотя заказ идет и на тромбоциты, потому что плазму мы выдаем аж через 180 дней, поэтому она у нас пока лежит заморожена. Во-первых, обновляется кровь, это раз. Во-вторых, самочувствие хорошее, особенно у мужчины, потому что у женщин естественным путем как-то еще обновление происходит, у мужчин-то нет. Хорошее настроение, чувствуешь себя очень хорошо. Ну и вообще это подвиг, это же совершаешь подвиг, считается. Ты спасаешь две человеческие жизни сдачей одной крови. Юлія Мельничук, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі.